Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. До кінця тижня повністю виплатити 300% зарплати медикам, які працюють з COVID-19. Таке завдання регіонам поставив очільник МОЗ. Змінити місце дозволили. З 6 по 18 травня українські школярі можуть поміняти місце, де вони складатимуть тести ЗНО. Витягли живим і неушкодженим. У Царичанському районі ДСНСники врятували з занедбаного колодязя теля. Швидше вітру. В акваторії Дніпра готується до міжнародних стартів перший у світі паралімпійський чемпіон з параканоє Сергій Ємельянов. Про це та інше більш детально. Новий спалах. На ранок 6 травня на Дніпропетровщині виявили 90 випадків коронавірусу. Це найбільший показник по Україні, повідомили в МОЗ України. Інфекція підтвердилася у 40 криворожан, 34 мешканців Дніпра та 3 нікопольчан. По одному хворому зафіксували в Кам'янському та Новомосковську. Також занедужали 6 жителів Софіївського району. Ще по одному хворому ПЛР-дослідження виявили в Криничанському, Солонянському, Дніпровському, Криворізькому і Новомосковському районах. Найтяжчий стан у 2 пацієнтів. Вони на апаратах ШВЛ. Загалом в області на COVID-19 захворіли 568 жителів. 72 людини вже одужали. Розрахуються до кінця тижня. Таку обіцянку дав медикам, які працюють з хворими на COVID-19, міністр охорони здоров'я. Усі медичні працівники, які у березні лікували пацієнтів із коронавірусною хворобою, мають отримати 300% доплати у повному обсязі. Очільник відомства зазначив, міністерство дало чіткі вказівки та роз'яснення щодо виплати цих коштів усім лікарям. На основі даних від обласних департаментів МОЗ провело розрахунки щодо необхідної загальної суми і винесло це рішення на засідання уряду. Нагадаємо, розрахунок здійснюється за різними механізмами. За березень – через медичну субвенцію, а з квітня – через НСЗУ. Ви її отримаєте найближчим часом. Ми вам це обіцяємо. Під особисту відповідальність всіх без виключення керівників на містах. Бо суми коштів в повному обсязі перераховані. Поставлено завдання до п'ятниці, до кінця дня, відзвітуватися по кожній лікарні, по кожному працівнику. Додатковий транспорт з 11 травня. Кабмін планує додати кількість маршрутів громадського транспорту та збільшити кількість місць у салонах. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, цей крок потрібно зробити, оскільки з понеділка зросте кількість українців, які вийдуть на роботу. Громадський транспорт, особливо у великих містах, це ризик одразу сотень нових хворих. І тут треба діяти так само поступально і дивитись в першу чергу на питання безпеки. Кожне місто, кожен орган місцевого самоврядування має також адаптивно і розумно підходити до забезпечення роботи громадського транспорту в містах. Карантин на селі. У Солонянській об'єднаній громаді живуть сподіваннями скоріше повернутися до повноцінного життя. Та поки карантин не скасували, пристосовуються до нових реалій. Місцева швацька майстерня шиє не одяг, а маски. Медзаклади забезпечують всім необхідним для боротьби з коронавірусом. Коштів на це з місцевого бюджету не шкодують. Змінив формат роботи і ЦНАП. Спочатку приймав відвідувачів тільки онлайн, тепер в обмеженому режимі. Про сільське життя на карантині – далі у сюжеті. Уже понад тиждень працівники невеличкої швейної майстерні у селищі Солоне не покладають рук. Шиють маски для районної лікарні. Розуміють, захистити своє обличчя необхідно передусім лікарям. План – 5 тисяч масок. Працювати ми почали над масками більше тижня, відшили 3 тисячі, ще плануємо пошити 2 тисячі. І тоді будемо очікувати дальшого заказу. Швачки карантинних правил дотримуються, працюють у рукавичках та масках, а робочі місця дезінфікують. На пошив однієї тришарової маски витрачають 0,5 метра захисного матеріалу з панбонду. Працюємо, поопераційно, щоб був більший виход, було продуктивніше, скажімо так. Діляються заготовки, я вже по готовій заготовці роблю саму форму маски.
А потом дальше передают, дальше уже человек делает окантовочку, резиночку, уже под ноль, скажем так. Швачки беруть за свою роботу недорого, виготовляють маски за собі вартістю. Гроші на пошив виділили з місцевого бюджету. Місцевим коштом профінансували і центральну лікарню та амбулаторію. Медзаклади забезпечили усім необхідним для боротьби з коронавірусом. Первинна медика, значить, медицина – це там, де сьогодні працюють лікарі сімейні лікарі. Тому ми сьогодні, перш за все, їх повинні забезпечити і масками, і цими комбінезонами, значить, для того, щоб було і дезінфікуючими. З початку карантину на території Слов'янського району нами спостерігалися 72 особи, які перебували на режимі самоізоляції в зв'язку з тим, що вони прибули з тих країн, які з повишеною захворюваністю на коронавірус. Я ще раз повторюю, це була Польща, Італія, Венгрія, Болгарія. Навіть деякі приїжджали з Великої Британії. Карантин скоригував роботу і місцевого ЦНАПу. З початку карантину центр працював дистанційно. Нещодавно прийом клієнтів поновили. Однак всередину пускають по одному. Скоротили й години прийому. За цей час у ЦНАПі надали понад 250 адмінпослуг. Ми обмежили вхід в приміщення ЦНАПу. Це людина входить по одному чоловіку в обов'язковій масці. Обов'язково у нас проводяться в приміщеннях карантинні засоби, це і дезінфекція проводиться, і провітрювання обов'язково робиться, і всі інші заходи, які необхідні. Як громаді ефективно працювати в умовах карантину, поради дає регіональний офіс програми «Юліт з Європою». В об'єднаних територіальних громадах нашої області на сьогодні повністю забезпечена робота по належному функціонуванню управлінських структур в умовах карантину. І ці консультації, ці відповідні листи роз'яснення, методичні, практичні рекомендації надсилалися в об'єднані територіальні громади. У Солонянській об'єднаній громаді живуть сподіваннями скоріше повернутися до повноцінного життя, без карантинних обмежень. Кажуть, мають безліч планів та проєктів. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Йде на поправку. На травневі свята в лікарні імені Мечникова рятували бійця. Його доправили до відділення політравми 2 квітня на Гвинтокрилі. 49-річний Олександр постраждав від розриву міни. Чоловік отримав осколкове поранення голови, через що сильно постраждало й око. За здоров'я та зір захисника лікарі боролись 4 дні. Військовому вже зробили декілька операцій. Один уламок видалити так і не вдалося. Однак поступово стан здоров'я чоловіка стабілізується. Сьогодні бійця переводять до шпиталю, а вже завтра санітарний борт доправить захисника до Одеси. Хочеться вилізти і повернутися назад. Воювати будеш з жінкою тепер? Ні, ще хочу тут. І що хочеш? Ну, не треба, не треба. Нова зона відпочинку. Її облаштовують на проспекті Героїв між 9 та 11 будинками. У департаменті благоустрою міськради кажуть, мешканці цього району неодноразово зверталися з проханням зробити тут сквер. Зараз на цій території йдуть підготовчі роботи. Знімають старий та встановлюють новий бордюрний камінь. Вивозять сміття, формують та готують до асфальтування пішохідні доріжки. Орієнтовна вартість робіт – майже 2,5 мільйони гривень. Завершити облаштування парку планують до кінця травня. Ми дуже задоволені, що в нас нарешті буде сквер гарний. Ми будемо з дітворою кататися на самокатах, велосипедах. Тому це класно. 72-го року дому, тут паркова зона, і це вперше така реконструкція цього парку. А шум – це часно, це приємно, коли проводяться такі роботи і вже виден результат. Сесія відбулася. Кошти на боротьбу з коронавірусом виділили. Депутати Підгороднинської міської ради зібралися на 5-ту чергову сесію і ухвалили рішення за 3 питаннями порядку денного. Вони внесли зміни до бюджету на 2020 рік, відкоригували низку програм та затвердили звіт голови за перший квартал поточного року. Найголовніше – гроші отримають медзаклади та соціальні служби. 300 тисяч гривень спрямували на боротьбу з коронавірусом, 150 тисяч – на закупівлю інсуліну. Ще 200 тисяч гривень – на продуктові набори для самотніх незаможних містян. Із положительного потрібно відмітити те, що
все-таки были достигнуты определенные договоренности, все-таки был сокращен порядок денной сессии. Из 13 пунктов, которые выносились, голосовались только 3 фракции, которые на сегодняшний день не со всеми вопросами, допустим, согласны. В споре рождается истина. Отмечу еще раз, что сессия состоялась. Это есть положительный момент этого вопроса. Ну а со всеми недостатками, я думаю, мы будем бороться. Перевірили 65 об'єктів. Порушення виявили на 5. Представники Держпродспоживслужби зафіксували порушення проти епідемічних правил на агропродовольчих ринках області. Контроль за дотриманням карантинних обмежень відомство розпочало 1 травня. Чимало недоліків у роботі ринків знайшли й минулої доби. Серед найпоширеніших – допуск відвідувачів на територію без захисних масок, відсутність температурного скринінгу на вході до торгових рядів, відсутність захисних екранів між продавцями і покупцями та стихійна торгівля поряд з ринками. Порушення були, наприклад, у Дніпрі на Березинському ринку. Вчора запрошувалися представники Національної поліції. В місті Кам'янську на Дмитрівському ринку теж викликали представників Національної поліції. З вчорашнього дня спробував відкритися агропродовольчий ринок у Покровському районі, саме в Покровці. Теж був не готовий, теж були якби не виконані всі рекомендації головного державного санітарного лікаря до відкриття. Карантин в Україні продовжили до 22 травня, але з 11-го плануються деякі пом'якшення. А ось у Дніпрі вже дихається трохи легше. У місті дозволили гуляти в деяких зелених зонах, почали працювати СТО, салони краси та ринки. Таке рішення ухвалила міська комісія з техногенно-екологічної безпеки. Як підприємства виходять з карантину та чи все в рамках закону? Дивіться далі у сюжеті. Від 30 квітня у Дніпрі, окрім аптек, супермаркетів, АЗС і банків, розпочали роботу хімчистки, СТО, майстерні з ремонту різного устаткування. Власник мережі хімчисток Дмитро розповідає, на карантині працювати було важко. Через низьку кількість замовлень більшість працівників він відправив у відпустку. Тепер підприємство поволі відновлює роботу. В період карантину ми працювали в режимі прийому доставки домашніх заказів. Тепер ми во многих местах полноценно открылись, то есть там наши заказчики могут спокойно приехать, сдать свои вещи в обычном режиме. Віталій – працівник СТО. Каже, через пандемію коронавірусу станцію техобслуговування закрили. Неможливо було дотримуватись карантинних обмежень, і підприємство зазнавало чималеньких збитків. Тепер сервіс нарешті відчинили. Дзвінків було багато і во время карантину, ну, в связи з тим, що ми не працювали, ну, как бы переносили їх, как бы, ну, скажімо, на попозже, на коли все, ну, разрешат, как бы, работать. Сейчас в условиях того, що разрешили, був обзвон клієнтів, пригласили їх на сервіс. Вот. Кто-то спланировал свой график и приехал сразу как бы на сервис, кто-то запланировал как бы на последующие дни. Більше можливостей для роботи отримали також кафе, кав'ярні та ресторани. Після пом'якшення обмежень вони зможуть не лише доставляти замовлення за адресою, а й трохи відчинити двері для дніпрян. Зокрема, люди зможуть насолодитися відпочинком на літніх терасах. Основне, клієнти та персонал мають бути в масках та використовувати антисептик. Аналогічні умови й для продовольчих ринків дозволили у Дніпрі гулянки в деяких зелених зонах. Їх мапу можна знайти у мережі. Единственное, что мы могли сделать сегодня, это проанализировать постановление и рекомендации Кабмина и открыть вам возможности, которые не запрещены. В городе есть около сотни зеленых зон, бульварных частей, улиц, которые не подпадают под запрет посещения. Давайте честно, что не запрещено, то разрешено. З наступного понеділка запрацюють у Дніпрі також маленькі магазини промтоварів, ательє, ремонти взуття, адвокатські та нотаріальні бюро. Звісно, з дотриманням усіх карантинних правил. Також у приміщеннях зможе перебувати не більш як одна людина на 10 квадратних метрів. А ось зробити зачіску або манікюр можна буде виключно за попереднім записом. Однак завчасне послаблення карантину на місцях не сподобалося центральній владі. У столиці різко відреагували на рішення деяких мерів. Це спроба заробити політичні рейтинги ціною життя та здоров'я жителів міста. І це буде мати відповідні юридичні наслідки. На майбутнє це стосується усіх представників місцевої влади, які плутають слова «децентралізація» та «автономія». Не треба займатися самодіяльністю, яка ставить під загрозу безпеку людей.
Тим часом міський голова Дніпра Борис Філатов запевняє, всі пом'якшення запроваджені в рамках закону та з дотриманням вимог Кабміну. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Урочистостей 8 і 9 травня в Україні цьогоріч не буде. Кабмін скасував паради та масові заходи на День пам'яті і примирення та на День перемоги. Таке рішення урядовці ухвалили через загрозу поширення коронавірусу. Але ветеранів Другої світової привітають особисто в кожному регіоні. Ми не будемо проводити цього року масових заходів. Прохання до голів обласних державних адміністрацій особисто або на рівні заступників забезпечити індивідуальне відзначення ветеранів Другої світової війни, які є в областях. Змінити місце дозволили. З 6 по 18 травня українські школярі можуть змінити місце, де вони складатимуть тести ЗНО. Міністерство освіти України дозволило це зробити тим учасникам, чия фактична адреса відрізняється від місця проживання. А ще така можливість є відтепер в тих, чиє місце проживання і заклад освіти розташовані в різних областях або ж на відстані понад 150 кілометрів один від одного. Клопотання подає заклад освіти, аналізуючи ситуацію по кожному своєму випускнику. Це, скажімо, в переважній мірі стосується обласних ліцеїв-інтернатів або ліцеїв-інтернатів такого типу, яких немає в інших областях України. Щастина ЗНО. Міносвіти назвало дати проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Вони залежать від завершення карантину. Якщо він скінчиться в червні, основна сесія тестування триватиме до 17 липня. Якщо ж карантин завершиться в серпні, ЗНО складатимуть до 4 вересня. Для успіху в незалежному оцінюванні неабияке значення матимуть не лише знання, а й емоції. Як впоратися зі страхом перед тестуванням? Кілька простих порад у наступному сюжеті. Синоніми, антоніми та пароніми – це групи слів, зазначені. Так? Чим вони відрізняються, ми з вами взагалі-то вже говорили і знаємо. Це урок української в 11 класі. До карантину. Учні повторювали основні правила і планували вже у травні перевіряти свої знання на ЗНО. Карантин плани змінив. Тепер основна сесія тестування пройде або в червні-липні, або в серпні-вересні. Та хоч там як, готуватися до ЗНО треба. Це розуміє 11-класниця Дар'я. Зізнається, перед вирішальними екзаменами хвилюється. У мене були істерики на початку року, коли я вже це зрозуміла, що все, у мене вже 11 клас і тобі складати ЗНО. Я не хотіла в це вірити, але я змирилася. А ось Олександр себе не накручує і, здається, не дуже бентежиться. Порівнює ЗНО із звичайною контрольною. Я не особо волнуюсь по цьому поводу, як-то не заморачуюся. Но підготовлююсь. Викладачка Аліна Миколаївна спочатку нагадувала основні правила наживо, тепер в умовах карантину роз'яснює онлайн. Налаштовує учнів не зубрити, а розуміти. А ще морально підтримує. Переконана, це теж запорука вдалого складання ЗНО. Я їм раджу, розповідаю, скажімо так, що нічого страшного в цьому немає, що ми всі подібні тести ми виконуємо, ми беремо завдання навіть там попередніх років ЗНО. І вони бачать, що є завдання досить прості, які вони точно зроблять, і є завдання складніші, з якими треба попрацювати. І це, скажімо так, послаблює це хвилювання. Студентка Кристина розповідає про ЗНО вже в минулому часі. Складала його торік. З власного досвіду знає, від нервування перед екзаменом все одно не сховатися. Головне – вміти внутрішнім неспокоєм керувати. Я прорисовувала свій страх, і я представляла, як я сиджу на цьому екзамені, і я рисувала. Я рисувала себе, я рисувала, як я рішаю ці екзамени. Прописую всі відповіді, я рисувала саму книжку цю екзаменаційну і, в принципі, так з цим боролася. ЗНО – звичайний іспит, наголошує психологиня Галина Павленко. Каже, саме паніка змушує робити помилки, а тому радить зберігати спокій та продукувати позитивні думки. Із хвилюванням допоможуть впоратися й дихальні практики. Дишати глибоко, дишати ровно. Делать выдохи, не сбивает дыхание. Хорошо помогает высыпаться, потому что нервная система, мы люди, да, у нас нервная система – это не машина. И если мы не высыпаемся и не едим, то
то нагрузку нервна система є тяжело видержувати. Цьогоріч формат тестування не зміниться, проте учасники будуть використовувати маски, антисептики та дотримуватися дистанції, зазначають в Міносвіти. За правилами в аудиторії знаходитимуться до 15 учасників і 2 інструктори. Ті, хто заразився COVID-19 або контактував із хворими, зможуть скласти ЗНО в додаткову сесію, коли вийдуть із самоізоляції чи одужають. Якщо ж її пропустять, від тестування будуть звільнені. Для таких абітурієнтів у вишах передбачена окрема форма вступних іспитів. Валентина Мінаєва, Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Паралімпійці та їхні тренери із Дніпропетровщини отримують стипендії президента України. Грошове заохочення призначили 23 мешканцям області. Щомісяця протягом року виплачуватимуть від 7 до 12 тисяч гривень. Серед стипендіатів – чемпіони та призери чемпіонатів світу і Європи з кульової стрільби, плавання, дзюдо та інших видів спорту. Швидше вітру. Сергій Ємельянов – перший у світі паралімпійський чемпіон з параканое. Тренується в акваторії Дніпра. Каже, тренування щоденно, не дивлячись на карантин. Так спортсмен готується до головного старту – паралімпійських ігор в Токіо, які через пандемію перенесли на 2021 рік. Бачив тренування чемпіона і наш В'ячеслав Куліш. На своїй байдарці спортсмен мчить швидше вітру. Наздогнати його на підсилу навіть моторному човну. Так проходить тренування паралімпійського чемпіона з параканое Сергія Ємельянова. Щоденно він долає від 15 до 20 кілометрів. У 13 років Сергій втратив ногу, однак це його не зламало. Він спробував знайти себе у спорті. Спочатку займався різними видами, поки не обрав параканое. Буквально за рік Ємельянов став паралімпійським чемпіоном. Але це був складний шлях, згадує спортсмен. Великий путь був проделан к этому. Був дуже складний путь. Все було розтерто, руки, ноги. Заднє місце теж все повністю розтерто. Складно. І жили ми тут в домиках, і збори постійні, і домой їздив за 200 кілометрів від Дніпропетровська, кожну неділю буквально. Тому це складно дуже було, зато велика гордість була. Народився Ємельянов у Кременчузі, проте з 2015 року живе і тренується у Дніпрі. Готує його тренер національної збірної В'ячеслав Загреба. Тандем тренера і спортсмена вже пройшов вогонь, воду і мідні труби. За останні 5 років вони виграли чимало турнірів – паралімпійські ігри, чемпіонати Європи та чемпіонати світу. Проте є в цьому і зворотний бік медалі. Це дуже тяжкий труд, огромний. Не все так, воно безоблачно проходять соревновання, не безоблачно проходять підготовка. Є свої нюанси, є травми, є болезні. Навантаження психологічні, всяке буває, але, тим не менше, ми справляємося з цим. Карантин змінив тренувальний цикл. Тепер необхідно скоректувати підготовку, аби до Паралімпіади у Токіо вийти на пік спортивної форми. Усі думки спортсмена тільки про ці змагання. Зараз ми просто вже не так сильно форсуємо события, тобто вже на год перенесли. Через на следующий год будут, значит, паралимпийские и олимпийские игры. Просто будем сейчас немножко план другой делать. Будет как осенне-зимний план. Будем накатывать аэроб, мощность. И уже потом, может быть, к концу года сделать какой-то там стартик международный. И будем смотреть, будем думать уже на следующий год, все равно готовиться будем. Через пандемію коронавірусу Міжнародний олімпійський комітет переніс 32-й паралімпійські ігри на літо 2021 року. Цікаво, що вони збережуть назву Токіо-2020. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Витягли живим і неушкодженим. У Царичанському районі ДСНСники дістали із занедбаного колодязя маленьке теля. Яма була завглибшки 6 метрів. Тварину рятували за допомогою 2 мотузок та драбини. Коли дістали з пастки, одразу передали щасливим господарям. На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтесь відкритим!